Ще одну європейську країну затопило. Від повені потерпає зазвичай сонячна Іспанія. На півночі країни у провінції Наварра вийшла з берегів річка Арга. Одне місто вже підтоплене, у сусідніх поселеннях вода вже стоїть на вулицях і ось-ось добереться до житлових будинків. Місцеві жителі спантеличені. Кажуть, ще ніколи в їхньому регіоні не було таких паводків. Я прожив тут усе життя і ще ніколи річка не затоплювала наше місто так сильно. Я змайстрував на порозі будинку загородження, але воно виявилося замалим і вода прорвалася всередину. Висока вода не відпускає Центральну Європу. Найгірша ситуація зберігається на півночі Німеччини, де напередодні прорвало дамбу. Річка Ельба затопила десятки міст і селищ. Протягом наступних кількох днів в країні очікують нових повеней. Паводки можуть зміститися до Нижньої Саксонії. Там терміново укріплюють дамби. Волонтери допомагають зводити додаткові загородження на берегах річки. Повені у Центральній Європі тривають уже понад тиждень. За останніми підрахунками загинули 19 людей.